Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Померла 57-річна жінка з Козови, яка була хвора на коронавірус. Це сталося вчора о 20-й годині, повідомив директор Козівської центральної районної лікарні Богдан Маркевич. До Козівської центральної районної лікарні пацієнтка поступила 30 березня. Далі в неї підтвердили COVID-19. Перебувала жінка в реанімаційному відділенні Козівської лікарні у важкому стані. За словами Богдана Маркевича, в пацієнтки була пневмонія, її підключили до апарату штучної вентиляції легень. Ні з ким із-за кордону жінка не контактувала. Загалом від початку епідемії коронавірусу на Тернопільщині померли двоє людей. Це 68-річний житель Монастириського району та 57-річна жителька Козови. На Тернопільщині загалом COVID-19 підтвердили в 114 людей, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Із цих випадків 11 дітей, решта дорослих. Госпіталізовано із діагнозами 33 чоловіки і решта знаходиться на амбулаторному лікуванні, тобто лікується вдома. На цей момент у нас охоплено 7 адміністративних територій, районів і плюс місто. В місті зареєстровано 3 випадки ковіду. Є в нас райони, де зареєстровано по одному, по два. Але, на жаль, найскладніша ситуація – це в Монастириському районі 82 випадки. На жаль, у нас ситуація ускладнюється, збільшується число захворівших, збільшується число контактних. Відповідно, ми змушені більше обстежувати людей. Є серйозне навантаження виробничі на лабораторії. Третю тернопільську лікарню перепрофілюють під шпиталь для хворих на коронавірус, якщо лікарня швидкої буде заповнена. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення сьогодні прийняв тернопільський штаб для боротьби з коронавірусом. У третій лікарні міста є 120 ліжок, каже Ольга Ярмоленко. Наразі лікарня є базою для обсервації людей, які контактували з хворими на COVID-19. Бачачи цю ситуацію, що в нас заповнюються стаціонари, ми прогнозуємо у випадку, як будуть масові поступлення, перерозглянути призначення лікарні номер 3. Вона буде як госпіталь, а лікарня, а закладом як ізолятор є домовленість із власниками Галичини, готелю Галичини, що ми там зможемо розміщати людей, які підлягають ізоляції. Але ми розглядаємо іще деякі плани, якщо розгорнути госпіталь і на інших площах, тому що це вже будуть задіяні всі стаціонарні відділення закладів міста Тернополя. На сьогоднішній день ми вивчаємо можливість розгортання мобільного госпіталю на випадок масових поступлень, складаємо кошториси, кількість працівників, як то має бути, ми працюємо на випередження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 1 033 478 людей в 181 країні світу. Видужили 218 564 людини, померли 54 369 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Іспанії, 117 710 людей. Там видужили 30 513 осіб, померли 10 935 людей. В Україні 942 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 23 летальних, 19 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 180 людей, в Чернівецькій області – 171 та Тернопільській – 114. Найменше у Харківській – один випадок. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 15 у Заліщицькому, 8 у Козівському, 3 в Кременецькому, по одному у Тернопільському, Бучацькому та Бережанському районах та 3 випадки в місті Тернопіль.
З понеділка в Україні посилюється карантин. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більш як подвоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається за кордону. Повний перелік заборон ви бачите зараз на екрані. Послабитися карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватись. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. У Тернополі встановили два контрольно-пропускні пункти. Один на Миколинецькій вулиці, інший за Збаразьким кільцем, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, поліцейські запитують про мету поїздки, міряють водіям і пасажирам температуру, при потребі оглядають автомобіль і багаж. На Миколинецькому пункті побувала сьогодні наша знімальна група. Це в'їзд до Тернополя на вулиці Миколинецькій. Тут встановили контрольно-пропускний пункт. Працює 5 осіб – дві медсестри з 2-ї міської лікарні та по одному працівнику з патрульної поліції та міського відділу поліції, а також рятувальник. Зупиняють автомобілі, які в'їжджають у Тернопіль. Медсестра Неля Собко міряє температуру водію безконтактним термометром. За кордоном не буде останні 14 днів. Сімку міліція зупиняє, перемірюємо, запитуємося, чи людина не була за кордоном останні 14 днів. Машин багато вже переміряли. Богу дякувати, ні в кого не було. Всіх нормальна температура. Дивимося, спочатку часом гаряче чоло може бути 37, людина зупиняється. Почекаємо трішки, перемірюємо ще раз. Якщо нормально, людину відпускаємо. Медсестра Юлія Делявська міряє температуру тернополянину Олегу Гілю. Тернополянин Олег Гіль каже, що повертається від батьків, які проживають у селі Теклівка Гусятинського району. Їду з села в Тернопіль додому. Це дуже добре, коли стоять хлопці і дівчата і перевіряють. Контрольно-пропускний пункт на Миколинецькій вулиці працює з 8-ї години, каже лейтенант поліції Тернопільського відділу поліції Назарій Ядловський. Станом на 13-ту годину зупинили понад 100 автомобілів. У водіїв та пасажирів підвищеної температури не було, каже Назарій Ядловський. Водії поводяться толерантно, з розумінням ставляться до даної процедури. Все досить добре проходить. Зупиняємо всі автомобілі, але вибірково дивимося, найбільше звертаємо це на інші області реєстрацію. Якщо водій з температурою до 38, то тоді виходить, що лікарі надають йому довідку до свого лікаря сімейного, і він мусить звернутися. І також там йде про самоізоляцію і з лікарем своїм консультуватися сімейним. А якщо вже більше 38, на місце ми викликаємо швидку допомогу, і тоді вже лікарі будуть займатися з ним, перевіряти по даному вірусу, чи часом людина не заражена. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі планують встановити ще 8 таких контрольно-пропускних пунктів, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Коли вони запрацюють, наразі невідомо. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та в Україні дивіться о 19-й годині.